Вітаю, це відкрита студія на телеканалі СК1. Мене звати Вікторія Дубовик. Тема сьогоднішнього ефіру – дотримання карантинних заходів. З 30 жовтня на території Житомирської області встановлено червоний рівень епіднебезпеки, який передбачає певні обмеження та дотримання карантинних заходів. Сьогодні у цій студії ми поговоримо про те, чи дотримується громадськість встановлених правил і чому ми досі у червоній зоні. Сьогодні у нашій студії присутні Сергій Безносюк, начальник управління з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Житомирської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії. Алла Ващенко, начальник відділу комунікації головного управління Національної поліції в Житомирській області. Добрий день, вітаю вас. Світлана Кончаківська, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства в Житомирській області. І на зв'язочку у нас сьогодні Ольга Сахневич, координатор управління охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації за напрямом інфекційні хвороби. І також ми чекаємо на представника бізнесу, на Людмилу Зубко. В Україні покращується ситуація з коронавірусом. Днями із червоної зони можуть вийти ще два регіони. Про це заявив міністр охорони здоров'я. Чи входить Житомирщина до цього списку? І які показники маємо на сьогодні? Пане Сергію, до вас запитання. Чи скоро ми вийдемо з червоної зони? Дякую. Доброго дня. Як ви вже зауважили, дійсно, з 30 жовтня цього року, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів та рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації, Житомирська область перебуває в червоному рівні епідемічної небезпеки. На той час, в жовтні місяці, на території області були перевищені всі 5 індикаторних показників, відповідно до яких той чи інший регіон перебуває в червоній. Ви можете назвати ці індикатори основні? Да. Перший індикатор – це завантаження ліжок, забезпечених подачою медичним киснем. На той час у нас було перевищення норми більше як 65%. Кількість тестувань протягом останніх 7 днів на 100 тисяч населення менше, ніж 300. Кількість госпіталізованих пацієнтів протягом останніх 7 днів на 100 тисяч населення більше, як 60. Коефіцієнт виявлених випадків інфікування COVID більше, як 20%. Та рівень зростання загальної кількості госпіталізованих пацієнтів протягом останніх 7 днів порівняно з попереднім аналогічним періодом більше як 50%. Тобто на той час у нас були перевищені всі ці індикаторні показники. Так. Яка ситуація наразі? Наразі, як ви зауважили, сьогодні міністр охорони здоров'я на брифінгу заявив, що загалом ситуація на території держави покращилась щодо розповсюдження коронавірусної хвороби. Також Житомирська область на сьогодні по всім 5 індикаторним показникам вийшла з червоного рівня. Це станом на сьогодні перший день. У нас декілька днів ще коефіцієнт виявлених хворих був перевищений. Станом на сьогодні ми вже вийшли повністю з показників червоного рівня епідемічної безпеки. І станом на сьогодні, наскільки мені відомо, вже секретаріатом Кабінету міністрів готується подання на прем'єра для того, щоб провести позачергове засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, щоб встановити в двох регіонах, поки що Житомирська і Київська область, жовтий рівень епідемічної безпеки. Скажіть, будь ласка, перехід у жовту зону, він послаблений, не дуже обіцяє. Що зміниться? Відповідно до постанови, на постанова діюча щодо встановлення карантину і протиепідемічних заходів, це номер постанови 1236, внесено зміни, і 6 грудня посилено карантинні обмеження. Тобто з 6 грудня вступили зміни до цієї постанови. Відповідно до цих змін, в принципі, заборони, які були в червоному рівні, вони, в принципі, залишаються і в жовтому рівні епідемічної небезпеки. Так, але різниця. Але різниця в тому, що
Наприклад, якщо в червоному рівні заборонена там робота закладів освіти, в яких вакциновано менше 100% співробітників, робота торгово-розважальних центрів, закладів побутового обслуговування, закладів розміщення, проведення масових заходів і таке інше, але ці обмеження не стосувалися, коли що всі мають і учасники, і відвідувачі, і працівники мають зелений ковід-сертифікат, тобто це повний курс вакцинації або ПЛР-тест, або експрес-тест на визначення антигену, який чинний 72 години, або сертифікат про одужання. То в жовтому рівні епідемічної небезпеки також є ці заборони. Там трішки відрізняється за позакладом освіти, якщо на самоізоляції там перебуває як 50% учнів та співробітників, тоді закривається заклад. Але обмеження не стосують і не діють, якщо всі мають один з документів. Це жовтий ковід-сертифікат, тобто це одна доза вакцинації. Угу. Зараз видаються сертифікати, так? Да. Беруться у педіатра наразі... на одну. Да. Чи обов'язковий буде так само ж ПЛР-тест, якщо немає? В жовтому рівні також. Негативний ПЛР-тест або експрес-тест на визначення антигену. Або сертифікат про одужання. Тобто можна назвати це єдина така відмінність, червоної зони від жовтої, так? Це просто вже є доступ з однією вакциною. Я зрозуміла. Дякую. Єдиний спосіб зупинити стрімке поширення COVID-19 – це дотримання карантинних вимог. На Міністерство охорони здоров'я, Національну поліцію України та Держспоживслужбу покладено обов'язок перевіряти дотримання карантинних заходів. Наша знімальна група долучилася до такого рейду, і зараз ми переглянемо сюжет, як пройшов цей день перевірки. Щойно заходимо в один із торгівельних центрів міста, як відразу поліція виявляє порушників. У магазині, де продають одяг, відвідувач не мав із собою ковід-сертифікату. Що вам потрібно? Якщо ви прийшли аналіз, то аналіз. Якщо у вас є сертифікат про те, що ви прийшли повний курс. Собою немає. Перш ніж відвідувач зайде здійснити покупку, працівники мають перевірити наявність сертифікату. Керівниця магазину запевняє, усіх при вході перевіряють. Каже, не розуміє, як цей чоловік пройшов повз контроль. Громадянин стоїть, нього немає. Ну, от я ж не то, що я його собою прийшов. У мене тоді питання, як він прийшов через охорону. Ну, як в мене немає, як в мене є. Ну, придивіть. Ну, я вам не можу придивити. Давайте вам поїдемо, я вам візьму так бумагу. В інших магазинах працівники поліції виявили без зелених сертифікатів самих продавців. Дівчата запевняють, за кілька днів мають щепитися другою дозою, але у такому випадку вони мали б пред'явити негативний експрес або ПЛР-тест. Їх теж не було. Попереджували, але я, на жаль, була хвора, я не могла просто зробити зразу цей чуть-чуть раніше вакцину. І зробила, ну мені буквально там залишилося 3-4 дні на другу вакцину, якби. Ми знову робили експрес чи ПЛР-тест? Ні, не робила. Також одна доза вакцина. Може також вас, як і вашої. Скажіть на парку. Поліцейські наголошують, відповідальність за порушення несе виключно власник закладу чи магазину. А у того, хто не мав сертифікату, відбираються пояснення. Далі за справу береться суд. Це порушення зі сторони роботодавця, що він вас по-правильному, ви мали пройти повний курс вакцинації. І тоді вже, як то кажуть, приступати до своїх безпосередніх функціональних обов'язків. Перевіряли сьогодні і заклади громадського харчування. Без зеленого сертифікату виявили офіціантку. Дівчина мала лише першу дозу. Однак тут поліцейські обійшлися попередженням. Вона на даний час не може працювати. Хорошо, зараз скажемо, щоб не працювати. Хорошо, замінимо. Через декілька хвилин перевірка сюди повернулася, але дівчина продовжувала працювати. Лише одна перевірка. Передали, ми зараз людину цю знімаємо. Щось каже, що ми вам штраф якийсь виписуємо. Ми вас відбираємо пояснення стосовно ситуації, що склалося. А далі вже там будуть відповідні органи розбиратися, чи це було правомірно, чи не правомірно, і хто на цій даному випадку правий. Надавати пояснення офіціантка відмовилась. Поліцейські склали на підприємицю протокол, так як вона у цей час перебувала у закладі. Жінка запевняє, дівчину просто не встигли замінити. Але за постановою Кабміну ця офіціантка взагалі не могла працювати, поки не отримала другу дозу вакцини. Одна є, другу ще не зробила. Ми вас перший раз попереджаємо, у вас
повинно бути дві дози. А у вас є сертифікат хоч на одну дозу? Схожа ситуація на ринку. Більшість продавців мають лише одну дозу вакцини і не мають результатів експрес- або ПЛР-тесту. Сьогодні пояснення у них не відбирали. Поліцейські кажуть, намагаються увійти у складне становище людей. Так, якщо людина вакцинована, то вона перший раз першою вакциною, то вона обов'язково вакцинується іншою вакциною і другою. Але тоді обов'язково треба, щоб людина робила ПЛР або експрес-тест, якщо в неї одна доза. Ну так, звичайно. Так передбачає саме постанова Кабінету міністрів, щоб працювати саме з або повним курсом вакцинації. Однак ми ставимося більш по-людськи, чим зразу карати. Всі не можуть в один день отримати вакцини. Адміністрація ринку каже, продавців, які не мають жодної дози вакцини, до роботи взагалі не допускають. Щоб прийти до праці, вони зробили свої, хоч попередні до прививки зробили. Це є то, що люди законопослушні і далі будуть робити. Нельзя напрягати малий бізнес, який вже вмирає. Все, що закрито, це люди пішли робити, і ми їх не відкриємо, поки вони не покажуть документацію. Не менше й тих, хто проти епідемічних вимог все ж дотримуються. Вакцина CoronaVac і додаток Дія. Ну, про всяк випадок, що це мої документи. Так, я вас зрозумів, тобто я зрозумів. А міжнародний у вас є сертифікат, міжнародний буду вам дякую. Дякую. Угу. Це є негативно. Все, дуже дякую. Так, будь ласка, дивіться. Ті, хто не мають сертифікат, роблять ПЛР-тести. Продавчиня каже, що 3 дні робить його за свій рахунок, так як має протипокази до вакцинації. А постанова Кабміну, яка передбачає такі виключення, й досі немає. У мене є протипоказ проти вакцинації, тому я беру тести і працюю вже законно, виходить. А скільки ви сплачуєте постійно за тест? От наскільки це по бюджету? Немає іншого виходу, тому що зараз врач не дає протипокази, не дає ніякої справки. Коли буде якась постанова, то ми будемо вже звертатися до лікаря. Вікторія Гнатюк, Денис Контурський, телеканал СК1. Щойно ми переглянули сюжет і варто його розібрати, тому що є дуже багато питань. Одразу цитую свою колегу, щойно заходимо і одразу порушення. Чи не свідчить ось це про повне ігнорування дотримання карантинних вимог? Які реальні результати рейдів? Можливо, Алла Васильівна, ви краще знаєте. Якщо ми говоримо взагалом, то цифри, звісно, значні, навіть в порівнянні по Україні. Якщо ми говоримо з періоду входу до червоної зони, то це більше 4000 протоколів або постанов, винесених за ті чи інші порушення. Це по Україні? Це тільки Житомирщина, це тільки рейди, які проводяться поліцейськими спільно з Держпродслужбою, які проводяться з іншими зацікавленими органами місцевого самоврядування, які проводяться на ринках, в розважальних центрах, в торгівельних закладах, тобто великий перелік закладів, насправді це можна говорити вже понад 25 тисяч перевірок, які пройшли за період тільки входження Житомирщини до червоної зони. Про результати, кажу, це 4 тисячі, якщо ми говоримо про таку кількість перевірок, то зрозуміло, що дійсно в більшості випадків все-таки ми розуміємо ситуацію, що ми всі в одній лодці, і нам всім разом треба з цієї ситуації якось з мінімальними втратами, як для здоров'я, так і для бізнесу виходити, тому що людям треба і заробляти, і водночас нам треба зберегти здоров'я і життя людей. По сюжету ми бачимо, що поліція йде на зустріч. Так, налаштовані на те, щоб все-таки застерігати, попереджати. Ну, в даному випадку, знову ж таки, в сюжеті ми бачили, що і після того, як повернулися вдруге і не змінилася ситуація, людина, яку мала змінити, це, можливо, не відбудеться за 10 хвилин, але все ж таки, очевидно, що вони через якийсь проміжок часу повернулися.
ось. Тобто, якщо попередили і не відреагувала адміністрація закладу на це, ну, така вже ситуація, коли вони якби мали реагувати відповідно до тих повноважень, які 4 тисячі. Тут і попередження, і штрафи. Ні, це саме йдеться про зафіксовані документально порушення. Тобто це стаття 44 з позначкою 3, частина перша, це майже 1000 протоколів. Так. За частиною першої відповідальність все-таки більш значна, мова йде про від 17 тисяч і до 170 тисяч, в залежності від того, ми говоримо про організацію чи суб'єкта як особу. І більше всього 3 тисячі, більше 3 тисяч – це постанови відносно громадян, які ігнорували використання засобів індивідуального захисту. Тобто маски конкретні громадяни, які в якихось місцях перебували без засобів індивідуального захисту або там водії маршрутних транспортів. Скільки ось таких бригад працює в день? Можна назвати це бригадою, тому що це скомпоновано і поліція. Рейдові групи в складі десь близько 350 поліцейських, якщо загалом по області. Якщо спільні рейдові групи з Держпродспоживслужбою, це 42 рейдові групи. По плюс-мінус, не по місту, по області. Області. Плюс-мінус 42, інколи більше, інколи менше, в залежності від конкретної ситуації, яка складається, працюють в області саме на реагування, наскільки дотримуються встановлених правил. Це 42 щодня? Щодня. 42 бригади щодня виходять по області? Рейдові групи в складі поліцейських, Держпродслужби і органів місцевого самоврядування в залежності від населеного пункту. Ми ще до цього питання повернемось. Далі хотілося б по сюжету. У складі, у закладі харчування офіціантка не мала сертифікату. Також ми бачили, власниця погоджується на заміну працівника. Але постає питання, чи є ким заміняти? Ось, пані Людмила, ви... питання. Так, ви як тому досвідчений... що 42 групи – це ті люди, яким бізнес платить заробітну плату. І ми маємо розуміти, що бюджет наш наповнюють якраз ці люди, які працюють. І на початку першої хвилі, другої хвилі провал інформаційної складової цього процесу з боку влади, він є, і він дуже такий, знаєте, всі чому його відчули. Чому ви вважаєте провал? Чому я вважаю провал? Тому що я сама безпосередньо з першого дня, коли всі мої працівники залишились вдома, коли мені прийшлось виборювати своє право працювати, коли я організовувала перед кабінетом, перед офісом президента якраз такий показовий, ми робили такі флешмоби, чи як його назвати, коли ми 100 столів поставили і показали, як можна безпечно накормити людей. Ми це все показували, і тільки після цього ввечері, коли ми переслали їм протоколи, вони не робили ці протоколи і не переймались. Сиділи всі налякані. Ввечері вони сказали, ми закінчуємо робити протокол. Добре, ви використали цей протокол. Але далі, маючи компетенції нашого президента, та, як людина, яка з шоу-бізнесу, вони мали це зробити так, щоб до кожного дійшло. І важливість щеплення, і дотримання протоколів безпеки. Тому що, наприклад, далі, коли я кажу про нашу школу «Сяйво», де я допомагала їм розробити протоколи безпеки, сьогодні ніхто не вийде і не скаже, що сьогодні ця школа отримала відзнаку як кращої школи, яка дотримується протоколів безпеки, і там все нормально. Хочеться повернутися до протоколів. На початку, взагалі, пандемії, відомо, що як таких протоколів не було. Я пам'ятаю, як якраз ви залучали... Якраз бізнес, не влада, не представники, які мають перевіряти, ніхто до того не долучався. Тому що ми розуміли, що є інституції, від яких залежить життєдіяльність нашої громади. І ми розробляли, ми залучали кращих фахівців, і бізнес розробляв протоколи для трамвайно-тролейбусного управління, для водоканалу, для тих інституцій, які важливі для всіх, і для перевіряючих, і для бізнесу. Тому що ми розуміли, що це безпека. Як мають транспорт рухатися, який в нього має бути проміжок часу. Тобто ми всі маємо прийняти ці правила. А в мене питання. А чи перевіряють, наприклад, коли сесія, перед сесією, чи перевіряють депутатів, чи перевіряють Верховну Раду, коли вони так вільно собі приходять і кажуть, ми не будемо вакцинуватися. Та, ви ж всі чули, що Верховна Рада, багато великий представників, відсоток, так, да, і провладні, вони всі дуже так зухвально про це говорять.
Так, і коли тут кажуть 10 хвилин, навіть година, наприклад, я би не знала, де взяти людину, щоб замінити, тому що це нереально. Ось тому що всі ці діти, люди, які працюють, вони сьогодні, ви знаєте, настільки на от вагу золота. Їх треба десь шукати, вчити, поставити когось. Чи зріс кадровий голод як? Під час звісно, карантину? Звісно, зріс. І багато ще таких висловлювань, тому що є батьки, які живуть в селах, і вони, звісно, слухають цю російську пропаганду, і вони забороняють своїм дітям робити ці щеплення. І в мене є така працівниця, яка ми домовились, тому що в мене немає виходу, і ми робимо кожен третій день ПЛР-тест навпіл. Платить вона половину, і я половину. І я втрачаю дуже багато на цьому. Але в мене немає виходу. Мене яка ціна виходу. Ось такого тесту? Він вартував всі у цей час 1500, це працівниця, яка в Києві. А сьогодні там до 650, щось ось така історія, яка трошки знизилась, але ж це неправильно. Тому що, наприклад, я знову ж таки, той досвід, який я побачила в Австрії, я користувалася цією послугою, такі короткі тести, щоб можна було пересуватися по місту. Держава взяла на себе тих людей, які не можуть отримати. На той момент не стояло так, що питання вакцинації, бо її не було в Україні. І кожен третій день ти маєш прийти, зробити цей тест, це на вулиці, ти маєш, тримаєш дистанцію і ти маєш два дні вільного пересування. А сьогодні я ще хочу сказати, що багато тих педагогів і технічних працівників в школах, яких відсторонили, я вважаю, незаконно, вони сьогодні йдуть до судів. І сьогодні буде зворотній зв'язок того, що держава, наша громада, ми будемо вимушені виплатити їм заробітну плату. У нас на зв'язочку, дякую вам, у нас на зв'язочку є лікар, і саме питання до вас. Скажіть, ось стосовно таких ПЛР-тестів, чи має можливість, є люди, які фінансово не можуть забезпечити себе, і ось щотридня робити цей тест. Чи може сімейний лікар давати таке направлення? Чи є в наявності достатня кількість таких тестів? Дякую за запитання. Справа в тому, що ПЛР-тести ми і обстеження пацієнтів на швидкі антиген-тести ми робимо відповідно до стандартів надання допомоги. Це коли звертається людина з симптомами хвороби? Це безпосередньо, якщо є клінічні прояви будь-якого респіраторного захворювання, якщо є ознаки пневмонії, якщо є ознаки підвищення температури, або це працівники медичних установ, які не можуть зробити ПЛР-тести чи антиген-тести, вони між собою можуть поділитися, як правильно зробити ці тестування, щоб під час доступу до роботи так само були допущені до лікувальних закладів. Одна з жінок сказала, що вона чекає, що можливо щось зміниться, що внесуть якісь такі протоколи, що ось такі тести стануть доступними. Як ви вважаєте, це реально? ПЛР-тест – це золотий стандарт діагностики, але він дороговартісний. На заміну ми можемо використовувати швидкий тест, він більш дешевший. Він на сьогодні є безкоштовно і в наданні допомоги первинної ланки, і тепер вже заклади охорони здоров'я, які надають стаціонарну допомогу, повинні бути забезпечені цими тестами, але за власним коштом, а не за кошти держави, тому що вони повинні закуповувати ці тести. І безпосередньо ці тести можна придбати самостійно в аптечній мережі для того, щоб зробити собі цю діагностику. Але питання не стоїть же в тому, що протоколи повинні мінятися чи інше. Ми повинні перш за все дивитися, за цю відповідальність брати кожен сам за себе. Якщо у нас є будь-які клінічні прояви, нам треба вирішити питання, щоб ми були не джерелом інфікування. Тобто ми повинні або ізолюватися і обстежитися швидким тестом, це там 10-15 хвилин, і ти вже вільний до праці, до здорового способу життя, якщо тобі не потрібна там госпіталізація чи амбулаторне лікування. А що стосовно, звичайно, інших всіх обстежень, будь-які лабораторні обстеження, вони потребують дороговартісного обслуговування, реактивів і праці інших працівників, які задіяні в цьому.
Є певна категорія людей, які мають протипоказання до вакцини, але вони теж хочуть працювати. І МОЗ затвердив форму довідки, яка видається такій людині. Чи дієва ця довідка, чи можуть вони з такою довідкою працювати? Тому що з сюжету видно, що жінка не може працювати, вона кожних 3 дні здає тест. Тому дія цієї довідки. Звичайно, є. Це все нормативною правовою базою у нас затверджено. Це довідка 063, мені здається. Можна дати будь-який лікар, як надавач первинної допомоги, так і лікар, який спостерігає пацієнтів з хронічними захворюваннями, з імунодефіцитами, з коагулопатіями, з онкозахворюваннями. Ті якраз групи пацієнтів, які на даний момент протипоказано. Але дія довідки, вона може бути від 30 днів до 90 днів. Тобто через місяць обов'язково пацієнт повинен повторно бути оглянутим лікарем. Якщо протипоказів немає на даний момент, він абсолютно може отримати щеплення, тому що він і являється якраз групою ризику важкого перебігу захворювання на COVID-19. Хто видає таку довідку? Потрібно звернутися до сімейного лікаря? Любий лікар може надати сьогодні цю довідку. Першочергово це первинна надавачі первинної допомоги, але якщо лікар самостійно не може визначити, тому що є захворювання з онкогематології, є захворювання з імунодефіцитними станами, є захворювання іншої патології, і безпосередньо лікар, який спостерігає пацієнта на хронічному захворюванню, на диспансеризації так званій, він може так само дати заключення для надавачів первинної допомоги, і ця довідка видається абсолютно спокійно, офіційно. Дякую за таку інформацію. Можливо, героїня цього сюжету не знала про таку довідку. Тепер вона буде знати. Зараз ми перервемося на коротку рекламу. Далі ми поговоримо, як перевіряються заклади харчування та заклади освіти. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Це відкрита студія на телеканалі СК1. Тема сьогоднішнього ефіру – дотримання карантинних заходів. Ми продовжуємо. Заклади харчування – це зона відповідальності Держспоживслужби. Окрім публічних закладів, є заклади закритого доступу, я маю на увазі садочки, школи, навчальні заклади. Як там здійснюється перевірка і чи є порушники? Адже мова йде про найменших, про дітей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, про яку ми вже сьогодні згадували, 1236, пунктом 36 на Держпродспоживслужбу України і області, в тому числі, покладено контроль за дотриманням протиепідемічних вимог в закладах освіти, в закладах продовольчої і непродовольчої торгівлі, в закладах громадського харчування, в закладах, які надають послуги з розміщення, тобто контроль за дотриманням протиепідемічних вимог суб'єктами господарювання. Тому наша робота наших спеціалістів головного управління спрямована саме на контроль за дотриманням тих протиепідемічних вимог, які прописані в постанові головного державного санітарного лікаря України для кожного типу об'єктів. З настанням встановленням з 30 жовтня червоного рівня епідемічної небезпеки на території області нами було посилено контроль за дотриманням цих протиепідемічних вимог, проведено відповідні міжвідомчі наради разом із представниками Національної поліції, де було визначено про роботу мобільних груп, про які ми також вже сьогодні говорили, куди залучаються наші спеціалісти, а також наради із спеціалістами наших структурних підрозділів на території області. І за цей період спеціалістами здійснено вже більше 5000 таких перевірок суб'єктів господарювання з даних питань. Порушення протиепідемічних вимог були зареєстровані практично на кожному 5-му об'єкті. Тобто 19% перевірених об'єктів реєструвалися порушення тих чи інших протиепідемічних вимог. Це в основному порушення маскового режиму, якщо говорити про тип порушень. Так. Це порушення соціальної дистанції, порушення поточного прибирання з застосуванням дезінфікуючих засобів, відсутність або недостатня кількість антисептичних засобів на тому чи іншому об'єкті.
Якщо говорити про заклади громадського харчування, то ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів на період, коли встановлюється червоний рівень піднебезпеки, робота таких закладів дозволена в режимі тільки ну, на виніс. Да, страв на виніс. Однак цього разу постановою Кабінету міністрів внесено були зміни до неї. І передбачено в разі, якщо буде 100% вакцинація працівників даного закладу, а також у відвідувачів, то робота такого закладу дозволена. Тому і під час перевірок звертається обов'язкова увага на наявність, якщо заклад функціонує, перевіряється наявність документів, які підтверджують повний курс вакцинації як у працюючих, так і відвідувачів даних закладів. Такі випадки, коли порушуються дані вимоги, також реєструвалися і, звичайно, ну, ці перевірки, ми більшість таких перевірок здійснюємо в складі мобільних груп, тому що повноваження достовірності документів, які підтверджують вакцинацію, надані представникам Головного управління Національної поліції, наша працівники. Так, є спеціальна програма, так, уже в планшеті, яка сканує сертифікат. Чи, можливо, не у всіх є Дія, так? Якщо говорити про старше покоління, вони не можуть свій чорно-білий телефон завантажити Дію. Дехто старенька бабуся може й забути той сертифікат, а може й не мати. Як в такому разі поліція проводить просто профілактичну роботу? Роз'яснювальну. Ну, QR-коди можна сканувати, і якщо це сертифікат роздрукований, тобто можна і в такому випадку перевіряти, і такі довідки теж надаються сімейними лікарями з такими. У мене без QR-коду. У вас без? Да, ну, саме довідка? Довідка. Довідка. А сертифікат як іде? Ну, це є сертифікат паперовий, він без QR-коду. Так, так, він без QR-коду. Ну, в даному... Міжнародного у вас рівня? Так. В даному випадку... Уже в дії? Вони з цим. Да, так. Дії вони з цим, а безпосередньо очевидно, що можна перевіряти тоді за якими за інформацією, яка внесена. Яка має бути у вас в базі даних. Я до того все веду, що у вас має бути ця база даних. Ви просто набрали прізвище і отримали. Інформаційної бази, ну, ми розуміємо, що це все ще в процесі у нас встановлення, удосконалення. І є, ну, це ж не для кого не секрет, є такі населені пункти, де не достатньо інформаційного забезпечення, тобто зв'язок у нас, м'яко кажучи, інтернету немає, але є і Nokia, і такі старенькі телефони, в них теж немає. Тому є, треба тоді вже роз'яснювати літнім людям, що вони мають носити паспорт, мають носити цей сертифікат паперовий, щоб це було все з собою завжди. Саме так. Тобто заперечувати, очевидно, я не бачу ніякі. Так, так. І я хочу сказати, ми так з батьком розмовляли, тому що він точно знає, що в нього є англійською мовою. Зона відповідальності дітей. Так, так, дітей. Я про це кажу. І коли я кожної суботи запрошую його до кав'ярні, то я його декілька разів привчала брати з собою цей сертифікат. Бо якщо він там їде кудись, йому треба, то він знає, що йому треба. А тут оце якраз той досвід, який має набуватися. І з іншого боку, все-таки погодьтеся, що більшість людей старшого віку, вони все-таки пересуваються в чітко визначеному маршруті, магазин, домівка, лікарня, не дай Боже, або акушерський пункт. Тобто це не та категорія людей, які у нас ходять до, на жаль, кінотеатрів, театрів, спортивних клубів, або, ну, не хочу сказати, що взагалі не ходять, але дуже мало можуть собі таке дозволити, на жаль. Тому якраз тут перевірки людей старшого, скажімо так, віку не є ні пріоритетом, ні першочерговим, ні якби таким уже вкрай на вулицях нікого не зупиняють і не кажуть, покажи. Тут однозначно. Ну, але буває ситуація буває. Та, яка, якщо заходять люди і вони не хочуть пред'являти, і ну, влаштовувати такі конфлікти не можеш. Та? Тому що ти раз питав, покажіть, другий раз, третій, і починається, покажіть цю статтю, а де це написано, і починається оцей конфлікт, та, який, ну, ти не хочеш, як власник цього бізнесу, та. Цей конфлікт, але
Але ти розумієш, але ти ті аргументи, що от якраз ми намагаємося, щоб от тут всі працівники отримали заробітну плату, щоб не було такого, що ми сидимо вдома, що штраф 17500, і оце все ми розповідаємо, але там взагалі нічого не діє. Я не знаю, це ти ж не будеш визивати кнопкою охорону. Ну, кафе при вокзальних у місті Житомирі, вже на той час достатньо підігріти алкоголем відвідувач, застосував до поліцейського офіцера громади, який просив показати сертифікат, газовий сльозогінний газ. І на даний час вже обвинувачення відносно цього чоловіка направлено до суду за статтею 345. Але ми на той момент, коли це відбувалося ще до входження в червону зону, це ще була жовта зона у нас, але в будь-якому разі от людина відреагувала таким чином, ми не надавали тоді публічності цьому випадку для того, щоб не спонукати інших до якихось неадекватних дій, але ми не будемо. На жаль, поліцейські часто стикаються з тим, з таким негативом. І ось як ви вважаєте, чому? Адже якщо брати досвід інших країн, наприклад, в Канаді рік було заборонено ходити в гості, ходити в спортивні зали, ніхто не проявляв агресію. Це сприйняли, населення це прийняло. Там був здається, від початку ці закони були встановлені доларів, і люди пережили цей рік. Вони знали, що не можна виходити. І не було такої агресії. Нам не вистачає чого? Не вистачає культури? Чи все ж таки, можливо, мало штрафів? Як ви вважаєте? Я вважаю, що тут має бути той баланс, коли не просто ми вже реагуємо як пожежники на те, що трапилося, а це має бути дуже чітка стратегія, де все прописано. Так. І пояснювати щодня, показувати, що відбувається в лікарнях. Показують, але не так багато, як потрібно, щоб всі люди, щоб лікарі могли ходити от кожен день, якби звітувати. Я розумію, що це навантаження, але щоб зняти от якраз навантаження хворих уже завезених, тому що коли я привезла свою маму в лікарню, то з трьох сторінок заповнених в прийомній ні одної людини не було вакцинованої. І відповідно, от треба говорити, так це має бути дуже така чітка інформація, яка буде кругом, яка буде на сітілайтах. І коли такі випадки, це теж чим закінчилися, як цей чоловік, до суду пішли, поки що не зрозуміла, яка відповідальність. Тобто це така спільна відповідальність. І звісно, що на роботі у нас от такий великий такий зріст вакцинованих. Він відбувся лише тому, коли сказали, що ми вас не пускаємо. Так, у вас що ми сьогодні покараємо. Там, тобто нас люди чекають, поки нас і тоді вони вже пішли. Я таких черг, звісно, не бачила. Але ж про відповідальність і про свої захворювання, і про те, що в що це може вилитись, і скільки людей загинуло в цій ситуації, це треба, щоб всі знали. Цікаво, чи є така інформація, скільки людей було відсторонено від роботи в зв'язку з тим, що в мене от така в мене така ситуація. Я про педагогів, тому що якби я десь для себе її шукала. Педагогів на 18 листопада в Житомирі відсторонили від роботи більше 40 освітян, котрі не зробили щеплення. Це тільки про освітян, бо якби це моє питання безпосередньо як депутатки. Так. І тут теж ми просто от вирішили, поставили їх перед фактом і не дали їм вибору. А можливо, їх треба було, по-перше, якщо є довідка від лікаря, це одна історія. Якщо немає, людина не хоче, але вона по Конституції має право на роботу. Тоді треба було допомогти зробити онлайн-навчання, от конкретно цей урок. Мені здається, поки не оця кульмінаційна точка, поки переповнені лікарні, а далі вони все рівно мають виходити на роботу. Ми не можемо взяти і заборонити людям працювати. Вони сьогодні всі суди виграють. І ми, знову ж таки, з бюджету будемо виплачувати за цей період кошти. І так не можна, це порушення. Так. Замість того, щоб звернути, наприклад, увагу на те, що в наших школах, в багатьох класах просто немає ручок, щоб провітрити клас. А це CO2, це те, що саме елементарна профілактика, щоб всі не хворіли. Ми вціпляємося в те, що ми це вас відстороняємо. Це те, що повинно бути в протоколі. Так, воно все має бути. Якщо виникає якась така ситуація, ми одразу маємо змінити цей закон так,
щоб воно не стало от таким вузеньким місцем в нормальному повноцінному навчальному процесі або повноцінному житті в нашій громаді. Нам уже прогнозують, що ми скоро перейдемо до жовтої зони. Хочеться запитати нашого лікаря, пані Ольга, яка ситуація у лікарнях? Чи готові ми вже перейти до жовтої зони, чи знизується показник захворюваності на COVID-19? Дійсно, у нас картина з захворюваністю на COVID-19 покращується. Ми бачимо дійсно зменшення поступлення пацієнтів до лікувальних закладів, які надають допомогу хворим на коронавірусну хворобу. Це у нас рівень забезпеченості ліжок, завантаженість 30%. Зменшується вже дійсно лікувальні заклади, які повністю були розгорнуті. Це було 24 заклади по області. На сьогодні більше ми переводимо пацієнтів до опорних лікарень, щоб можливість дати людям з іншими патологіями звертатися до інших лікувальних закладів. Тому що це ще одна проблема, тому що крім COVID-19, люди з хронічними захворюваннями, з компенсованими захворюваннями, на жаль, вже звертаються в декомпенсованих станах, важких і в ургентній ситуації. Що стосовно, що ми можемо перейти, це все залежить абсолютно від кожного з нас, тому що медики працюють цілодобово без вихідних і на високому навантаженні. Але я хочу нагадати ще, що крім COVID-19, у нас ми пішли в підсезон захворюваності на респіраторні захворювання і грип. І на сьогодні ми одна з областей, яка з високим рівнем розвитку інтенсивності епідемічного процесу. І по даним Центру громадського здоров'я України, і по нашого обласного центру, в нас поки що не фіксується жодного випадку захворювання на грип, але ми бачимо різке зростання захворюваності на COVID-19 в Європі за допомогою якраз варіанту омікрон, який мутував, і захворюваності на грип. Безпосередньо це ми очікуємо грип типу AH3N2. Тому на сьогодні я ще закликаю обов'язково всіх людей з медичного групи ризику, епідемічного групи ризику, обов'язково зробити вакцинацію щодо грипу. Тому що якщо у нас буде зростання і ще й захворювання на грип, то медична галузь дійсно може не витримати. Ви закликаєте, але такої інформації немає. Ось, я, наприклад, зробила вакцину грип, тому що я її роблю кожен рік. Та? Але от, щоб почути десь, що сьогодні можна ще зробити, і ця і, французька вакцина була інформації в аптеках, ну, цієї інформації немає, на превеликий жаль. Тому що більш зараз закликають вакцинуватися проти COVID-19, але немає такої інформації, можливо, ви зараз під час ефіру надасте, потрібно звернутися, куди, який період, наприклад, якщо я нещодавно вакцинувалася від COVID-19, який має бути проміжок часу так, між вакцинами від грипу і від коронавірусу? Вакцинація від грипу, вона не входить в обов'язковий календар щеплення, це рекомендовані вакцини. Але на сьогоднішній день є групи людей, особливо по епідемічному ризику, це і освітяни, і медичні працівники, і люди, які дуже часто спілкуються з великою кількістю населення. Тому було закуплено 1 200 000 доз вакцин проти грипу. Це були 4-валентні вакцини, 800 000, мені здається, доз було ваксігрип тетра, 200 000 інфлувак тетра і джусіфлю тетра. Тобто всі вакцини абсолютно захищають від всіх 4 штамів. Що стосовно ті, що були безкоштовно передані в лікувальні заклади, лікувальні заклади отримали ці вакцини для медичних працівників, тому що це перша група ризику, яка сьогодні буде стикатися з пацієнтами з любою респіраторною інфекцією. Що стосовно в аптеках, це, на жаль, треба буде купувати за власні кошти, тому що безкоштовний календар щеплень вакцинація від грипу не внесена.
Лише для медичних працівників, так я зрозуміла. Ну, мабуть, є сіяни також із групи ризику, і люди, які це і військовослужбовці, і патрульні, і інші люди, які можуть стикатися з великою кількістю людей. Я можу говорити тільки за медичних працівників, бо ми дійсно отримали безкоштовні вакцини. На сьогодні ми маємо вакцин грип тетра і інфлювак тетра, тому у нас є повністю весь спектр вакцинації для медичних працівників. Пані Ольго, ще хочеться запитати про протокол лікування COVID-19. Чи змінився він з початку пандемії? Ми пам'ятаємо, 2 роки тому був один протокол. Чи сьогодні ще змінюється? Адже COVID також мутує, з'являються нові штампи. Що сьогодні входить до протоколу лікування? На сьогоднішній день протокол оновлюється кожних майже півтора-два місяці. Останнє оновлення протоколу у нас було від 11 листопада цього року. Особливих змін не було в нас в протоколі лікування. Безпосередньо у нас додавалися антикоагулянтна терапія з додатковим призначенням його в стаціонарній допомозі, і обов'язково було розписано, що повинен приймати пацієнт після виписки з стаціонару, тому що це пацієнти з тромбозами, які потребують тривалого спостереження на первинній ланці у кількості там 42-45 днів після виписки. Що стосовно протоколів лікування, дійсно у нас прохання таке, щоб пацієнт при перших ознаках звертався до лікаря, а не займався самолікуванням, тому що на амбулаторних етапах, на початкових етапах призначення антибіотикотерапії, антикоагулянтної терапії, противірусних препаратів, які капаються внутрішньовенно, категорично заборонено. Призначення гормональних препаратів, призначення на амбулаторному етапі категорично заборонено. Це тільки для пацієнтів, які киснево залежні. Тому особливих змін в протоколі не було, головне його дотримуватися. Дякую. Тема штрафів, не можемо її не зачепити, вона така складна, але є інформація, що штрафи передбачені статтєю 443 за порушення правил щодо карантину людей становить від 17 тисяч до 34 тисяч для громадян та від 170 тисяч до 340 тисяч для посадових осіб. Ось мене дуже цікаво щодо посадових осіб. Чи були такі випадки зафіксовані саме у нас в області, що ось такий штраф хтось отримав? За тією інформацією, яку ми отримуємо за результатами розгляду в судах, знову ж таки назву, що з початку пандемії було складено 19,5 тисяч протоколів та винесено постанов. Це взагалі за весь період, не так, за цей? Так, 19,5 тисяч. Складаються ці матеріали за частиною першою і частиною другої названої вами статті, тобто 44 з позначкою 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Порушення правил карантину щодо людей. Частина перша передбачає якраз оформлення адміністративних протоколів, які передаються на розгляд судів і складаються відносно осіб, посадових осіб і відносно безпосередньо організацій. Тобто, якщо йдеться про продавця, який без засобів індивідуального захисту в магазині реалізує товар, то відносно нього може бути протокол складений за частиною першою і, відповідно, суд теоретично може накласти штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Якщо ж порушення допустила організація, наприклад, не забезпечила антисептиками, не забезпечила розмежування соціальної дистанції або інших протокольних правил, прописаних уже, тоді протокол складається відносно вже безпосереднього суб'єкта і штраф може складати 170 тисяч. За тією частина друга цієї статті – це конкретні громадяни, фізичні особи, які допускають порушення невикористання, наприклад, засобів індивідуального захисту. Таких протоколів складено 12,5 тисяч.
тисяч на цей період. І, ну, як правило, це не протоколи, я перепрошую, а постанови. Угу. І штраф тут йдеться від 170 гривень до 255, здається. У вас є такі дані, тому що ми знаємо, що протоколи складаються, постанови також, передається все до суду. Саме вже про кількість сплачених штрафів. Є інформація про накладення судами. Тобто, на даний час судами за частиною другою з початку року накладено штрафів майже на 12 тисяч громадян, тобто це 170 гривень, і судами ж розглянуто 1600 адмінпротоколів, там де йшлися про більш значні суми, і на даний час штрафи накладено 17 тисяч на 8 громадян, 1700 гривень на 3 громадян, 170 гривень на 70 громадян. В усіх інших випадках або попереджено, або зауважено, зауваження, або майже 1500 звільнено від відповідальності судами. Ну, як показує перевірка, і у вас також застосовуються такі ж штрафні санкції, відповідно до частини першої статті 44 прим. 3. Було передано до судів на розгляд 22 протоколи, і по 4 прийнято рішення і винесено постанови на 17 тисяч гривень. Угу. А що стосується частини другої, то ми самостійно розглядаємо такі протоколи і приймається рішення про накладення штрафу від 170 до 255 гривень. Такі постанови в нас виносяться, і вони, як правило, самостійно сплачуються і надходять до державного бюджету. Однак нас, крім цих штрафних санкцій по адмінкодексу, ще внесено зміни до закону про забезпечення санепідблагополуччя до статті 46. Це застосування фінансових санкцій за порушення маскового режиму. І передбачено штрафні санкції в розмірі 3400 гривень. В цьому році в нас нашими також спеціалістами складено було 23 таких протоколи і прийнято рішення і винесені постанови про накладення штрафів, застосування фінансових санкцій в розмірі 3400 гривень. На сьогодні практично всі вже в сплаченні, там, ну, залишилося 3 чи 4, в яких термін ще не в стадії виконання, тобто ще не вийшов термін. Дякую. Сплати. Пані Людмила, ви сьогодні представник бізнесу, скажіть, у вас були такі перевірки? Дуже багато таких перевірок, були. І перша перевірка, коли ще взагалі не було цих протоколів, я просто сама була на цій перевірці, і вона... Мені ще не сподобалося, що немає такої відкритості, люди приходять, і от вони, людина може взяти каву на виніс, але ти її маєш винести за поріг, а тут ти її взяти не можеш. Логіку я взагалі не розумію, але це, значить, поліцейські, які запустили людину, і його вже було видно, що це актер, який буде тут брати, і він так виходить, і тут вони всі влітають, як ото вони тут зловили, Бог зна кого. І ви знаєте, і я просто почала в діалозі спілкуватися, бо головною серед цих хлопців там і жінка була, і от вона зразу, ми все, штраф 17 чи 17,5 тисяч, я кажу, ні, стоп, давайте ми сядемо з вами, і ви мені достанете протокол, тому що вона аргументувала тим, чого не було, ми вже всі ці закони знаємо, тому що ми їх вчимо. І коли ми починаємо цей діалог, я кажу, замість того, щоб прийти, і пройти, і подивитися, тому що ми тут робимо, бо ми тут, ну, це наша от, якби, зона відповідальності, так. Свіжим оком. Давайте ми пройдемо, і ви скажете, що не так. От, наприклад, ми знаємо, що ми хочемо відгородитися від нашого гостя не склом, а пластиком. Захисним. Ми це зробили самі перші. Ну, можливо, десь воно не так. Можливо, це має бути скло. Можливо, це буде якийсь там пластиглас чи ще щось. Будь ласка, дайте пояснення. Ось тут у нас є там цукерки, які от, як ми можемо їх взяти? Та? Як ми можемо? В рукавичках чи без рукавичок? Давайте, кажу, ми з вами прийдемо. Бо якщо ви тут будете бігати, як Чапаєв шашки, то в результаті... Ну, ви без заробітної плати додому підете, і всі будуть сидіти вдома. Це не є нормально. Давайте налагодимо
правильно всю роботу, безпечно, і разом будемо працювати. І тоді, коли ми вже це проговорили, вона погодилася, що тут не про штраф іде, нам не наклали штраф, ми показали, що ми відпрацювали. Вона для себе багато чого взяла, каже, да, ми навіть не думали в цьому напрямку, де мають ще на той момент, на самий перший, де мають відпрацьовані через дві годинки там маски скидатися, так, як оці відра підписані. І отак уже потім ми це цей досвід на всі кав'ярні перенесли, і тепер, коли приходять перевірка, то вони самі кажуть про те, що ми якби впевнені, що тут у вас все нормально, але ми все рівно йдемо, ми перевіряємо, і слава Богу. Дякую. Перевірки мають бути, це надзвичайно важливо. Залишається декілька хвилин, хочеться, щоб ви кожен звернувся до свідомих громадян із таким закликом все ж таки дотримуватись правил, і щоб люди могли розмежувати, що ви не каральний орган, так, що ви хочете допомогти захистити людей. Прошу вас, пані Світлана. Мабуть, я все-таки хочу підтримати нашу лікувальну мережу і закликати всіх, все-таки самий ефективний спосіб захистити себе – це вакцинація. І тому, якщо немає абсолютних протипоказів, то кожен із нас повинен зважити про наслідки, які можуть настати після захворювання на ковід, то краще всього щепитися і щепитися це завчасно зробити. Дякую. Але все ж таки вакцинація, хоч ми і вакциновані, але закликаю всіх все-таки дотримуватися протиепідемічних заходів. І це масковий режим, соціальна дистанція, користування антисептиками, також інші протиепідемічні заходи. Тому що тільки ці заходи вбережуть наше життя і здоров'я. Пані Алло, що ви скажете? Адже поліція, мабуть, найбільше потерпає негативу від громадськості. Я скажу, що якщо людина себе не хоче сама захистити, то не захистить ні поліція, ні інший орган. Тому закликаю всіх до особистої відповідальності і до відповідальності суспільної. Якщо разом усвідомимо, а ми вже 2 роки усвідомлюємо цю проблему, тоді, можливо, з мінімальними втратами вийти з цієї ситуації якнайшвидше. Пані Людмила. Тільки спільна відповідальність. Тільки в спільній відповідальності ми можемо взяти відповідальність за своє життя, своєї родини, своєї роботи, свого міста. І наближаються свята, і це такий непростий період для всіх нас. І тут треба бути особливо уважними, особливо дотримуватися, щоб все нормально було як до свят, так і після свят. Дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні у нас був Сергій Безносюк, начальник управління з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Житомирської обласної державної адміністрації. Людмила Зубко, підприємець, депутат. Алла Ващенко, начальник відділу комунікації головного управління Національної поліції в Житомирській області. Світлана Кончаківська представляє сьогодні Держспоживслужбу. Та на зв'язочку сьогодні цілу годину чекала Ольга Сахневич, координатор управління охорони здоров'я Житомирської обласної державної адміністрації за напрямом інфекційні хвороби. Дякуємо вам усім, дякуємо, що знайшли час і роз'яснили все ж таки ситуацію. Тема сьогоднішнього ефіру була дотримання карантинних заходів. Будьте свідомими, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!